Багато років жила на дві країни, а у 2022-му остаточно зробила вибір. Українська акторка Катерина Кузнецова після початку повномасштабного вторгнення розірвала всі зв'язки з Росією, де жила 14 років. Перші півроку і справді можна було думати, що вони чогось, можливо, не розуміють. Ну, нехай рік, але велика війна триває майже 3. Мені особисто якісь слова вибачення вже не потрібні. І я від того життя настільки відокремилася, що нічого не чекаю. Наразі актриса проживає в Іспанії, але часто буває в Україні, де багато знімається. В інтерв'ю для Oboz.ua Катерина розповіла, як залишила РФ із 3 сукнями у валізі, та пояснила, чому не чекає вибачень від росіян, та зізналася, яку дивну тенденцію помітила у воєнному Києві. Це Oboz Live, і я, Дмитро Лученко, ділюся усім просто зараз. 24 лютого 2022-го акторка зустріла по дорозі у відпустку. Якраз з цивільним чоловіком збирались на виліт до Мадрида. На той час Катерина Кузнецова вже 14 років проживала у Росії. У 4-й ранку перед самим від'їздом до аеропорту Катерині написала мама з Києва, що все почалося. Акторка вже погано пам'ятає, як дісталися до Іспанії, бо весь час перельоту залишалася на зв'язку з мамою. Перші дні на місці навіть не виходили з готелю, бо слідкували за новинами в Україні. Тоді акторка почала перебирати різноманітні варіанти, як дістатися в Україну, але рідні були категорично проти. Згодом мене накрило почуття провини, що моя бабуся за своє життя переживає вже другу війну. Вона має російське коріння і довгий час не могла повірити, що Росія здатна на таку підлу жорстокість. Потім у мене була серйозна розмова з татом. Він у мене загалом закрита людина, не говорить багато, а тут мав місце довгий монолог, резюме якого було таким. Якщо ти постійно перебуватимеш у Києві, ми не зможемо спокійно дихати від переживань. Тільки через кілька місяців після початку повномасштабного вторгнення Росії Катерина нарешті змогла побачитися з рідними. Тато акторки Олег Кузнецов, відомий футболіст «Динамо», який в той час якраз тренував юнацьку збірну України з футболу. Навесні у них були заплановані змагання в Італії. Разом з татом до Італії поїхала і мама Катерини. Акторка каже, це була найтепліша родинна зустріч. Згодом, коли Катерина вирішила і сама приїхати до Києва, до останнього тримала інформацію про приїзд в секреті. Пам'ятаю, вийшла на залізничному вокзалі, розплакалася. Однак опанувала себе, купила київський торт, викликала таксі. Перша, до кого поїхала, була її бабуся. Перші миті після дзвінка у двері Катерина запам'ятала на все життя, бо це були дуже зворушливі хвилини зустрічі. Бабуся теж тримала інтригу навіть тоді, коли дівчина поїхала за місто до батьків. Десь за півроку до вторгнення мої тато та мама переїхали остаточно з міської квартири за місто. Тато сказав, не хочу жити в бетоні. Але на початку Великої війни перебувати там все ж таки було помилкою, бо живуть по одеському напрямку, де було пекло. У нас дуже гарні стосунки з сусідами, тому підтримували одне одного як могли. А нині один із сусідів воює на фронті. Акторка розповіла, як для неї змінився Київ за час війни. Помітила дивну тенденцію. Люди, які безпосередньо постраждали від війни, поховали близьких, залишилися без житла, зберегли в собі доброту та щирість. А ті, хто майже нічого не втратив та не відчув, починають вносити в суспільство агресивні та негативні прояви замість того, щоб єднатися. А не буде єдності, не буде держави. Іноді хочеться звернутися до таких громадян. Що у вас в житті сталося, що такі злі? Найчастіше це люди, які не реалізовані в житті і живуть лише для себе. Іншим допомагати не вміють та й не знають, що це таке. Катерина розповідає, що коли їхала з Росії у відпустку, із собою мала валізу з 3 сукнями та 2 купальниками. Всі інші особисті речі та 2 коти залишились в квартирі у Москві. Зрозумівши, що вже не повернеться, попросила друзів, які виїжджали з РФ, привозити їй речі. Водночас продавала частину техніки з квартири та зараз намагається продати і саму оселю.
травні чоловік мене запитує: «А що б ти хотіла на свій день народження?» Я розплакалася. «Хочу забрати котів, машину і свою постіль». Він каже: «Добре, поїду». І він це зробив, уявляєте? Я прилетіла їх зустрічати в Варшаву. Дуже вдячна, до речі, Любаві Грушновій та її чоловіку Міші Пшеничному, які дали нам притулок на кілька днів у Польщі, де вони зараз осіли. А потім ми з чоловіком повантажили своїх котів у машини та подолали 4700 кілометрів автомобілем і 9 годин парому. Стільки займає дорога від Польщі до Тенерифи. Знаходячись наразі в Іспанії, Катерина каже, що важко назвати це повноцінним домом. На її думку, це не остаточна точка їх перебування. Часом мене переповнюють болісні відчуття, бо не розумію, де мій дім. Ніби з одного боку це класно, що перебуваєш у постійному русі, а з іншого не можеш зрозуміти, де заземляєшся. Чи відчуваю я себе вдома? Ні. Це інша країна та менталітет. Проте безумовно вдячна куточку, який дав притулок у важкі часи. Коханий Катерини Максим Аплін, який народився та виріс у Росії, але вже багато років мешкає в Європі та давно міркує про зміну громадянства. Нині займається отриманням іспанського, але за нагоди залюбки отримав би українське. Цікаво, що після початку війни у 2014 році Макс почав дуже активно цікавитися українською історією та нашими особистостями. Казав: «Які ж українці круті, а ми терпляки. У нас 22 роки один і той самий президент, а у вас майдани. Ви вільні, надихаючі, розкуті». Він захоплюється всім цим ще й тому, бо в його житті були такі моменти, коли, наприклад, у друзів могли просто так забрати в Росії бізнес. Не 10 чи 20%, а абсолютно все. До 2022-го Катерина 10 років не знімалась в Україні. Тепер же для неї все змінилося. Зараз вона бере участь у зйомках гостросюжетного серіалу «Кохання та полум'я», який присвячений українським надзвичайникам і буде транслюватися на каналі СТБ. Так сталося, що ДСНС тема із завидною періодичністю почала якийсь час тому з'являтися в моєму просторі. Спочатку потужні фото цих сильних та мужніх рятувальників, які я навіть почала збирати в своєму телефоні. Потім знайома стала багато розповідати про свого чоловіка, який працює надзвичайником. Коли до неї приходили, ми тільки про це й говорили. Згодом моя рекламна агентка зізналася, що її родич теж ДСНСник. І коли в квітні мені зателефонувала наша кастинг-директорка з пропозицією спробувати свої сили у цьому проєкті, я випала. Ну нічого собі. Я не люблю самопроби, тому запитала, чи можна побачитися з командою картини. Приїхала на зустріч і вийшла звідти з повним розумінням, що дуже хочу грати в проєкті. Потім були ансамблеві проби, мала кастинги з 6 партнерами, серед яких був і Тарас Цимбалюк. Деякі зі сцен взяті з реального життя, каже акторка. На майданчику їх консультують експерти ДСНС. Нещодавно ми знімали 3 дні в Бородянці. Працювали в зруйнованих квартирах, де свого часу реальні рятівники діставали з-під завалів людей. Одна наша серія, до речі, повністю повторює історію, яка сталася в реальному житті. Але не буду спойлерити, глядачі вже самі скоро побачать. Скажу лише, що ця робота мене дуже надихає. Під час зйомок часто думаю, я дуже вдячна цьому досвіду. Знімати історії таких людей зараз – це вкрай важливо. І вважаю, що вони в нас не настільки оцінені, як того варті. На жаль, інколи нині стають публічними героями не ті, хто справді має ними бути. Акторка каже, що до війни були певні питання в плані розвитку кінематографу в Україні. Вона не вірить в те, що українцям не давали знімати своє, як дехто за її словами зараз виправдовується. Каже, що й ніхто не примушував знімати російських акторів в українському кіно, на яке отримали гроші в тому ж Держкіно. Так, росіяни працювали на нашій території та поводили себе не дуже добре, але їм це дозволяло. В свою чергу, акторка висловилася і про тих українських акторів, які продовжують замовчувати російську агресію та, крім того, продовжують працювати в Росії. Це не моя відповідальність, це їхнє життя та вибір. Вони обрали для себе такий шлях. Згадуючи своє життя в Москві, не можу сказати, що відчувала до себе якесь неналежне ставлення. Хоча скрізь розповідала, що я з України, всі це знали.
Хтось з наших приховував. Я ніколи такого не робила. Український паспорт не змінювала принципово. Я себе відносила до людей, які живуть там як заробітчани. Щодо скандалу, у який потрапив її колега Тарас Цимбалюк, виставивши у соцмережі відео з приватної вечірки, де в компанії друзів слухав російськомовні пісні, Катерина каже, що у кожної людини можуть бути помилки і кожен може десь оступитися. Переконана, що такі скандали збурюються заради переглядів, лайків та рейтингів. Ці срачі наближають нас до перемоги? Звісно, ні. Чи піднімають патріотичний дух країни? Теж ні. Можливо, люди, які цим займаються, вважають, що в такий спосіб відстоюють культурний фронт? Знову ні. І найсумніше, що все це не об'єднує українців. Однак викривачів це не обходить. 2-3 дні поцькують когось одного і біжать нападати на нову жертву. Однак ніхто не поспішає спершу розібратися, а вже потім публічно переповідати та засуджувати. Я таке категорично не підтримую.